Забув пароль до мільйонів. Невдача спіткала німецького програміста із Сан-Франциско. Чоловік загубив пароль до захищеної флешки, а на ній ключі до цифрового гаманця з біткоїнами. І якщо віртуальну валюту перевести в долари, за нинішнім курсом це приблизно 220 мільйонів. Із 10 спроб вгадати пароль програміст використав уже 8. Якщо останні дві теж будуть невдалими, дані на флешці зашифруються назавжди. Як пише New York Times, кожен п'ятий біткоїн у світі вже втрачений через забуті паролі. Відтак, на електронних гаманцях зависло приблизно 140 мільярдів доларів.